Поблизу Вознесенська на Миколаївщині другу добу горить полігон побутових відходів. Упоритися із пожежею, що охопили 4 гектари, поки що не можуть. Це не перше займання на цьому полігоні. Рятувальники кажуть, що тут не дотримуються правил безпеки. Звалище не огорожене, немає вогнегасників та піску не підведено воду. Причиною пожежі попередньо називають необережне поводження із вогнем. А міський голова вже оголосив про службове розслідування. Сьогодні з самого ранку було задіяно 6 одиниць техніки, звернулися до приватних підприємств, які надали важку спеціалізовану техніку. Також сьогодні працює 2 одиниці пожежної техніки. Сподіваємося, що сьогодні возгорання буде локалізовано.